Як вирішити проблему дорогого житла, знають у Лондоні. Комфортабельні однокімнатні студіо там створюють із вантажних контейнерів. Благодійники встановили 30 таких міні-домівок у серці Туманного Альбіону. Переобладнання одного контейнера коштувало 20 тисяч фунтів стерлінгів. Тепер там є санвузол, маленька кухня, ліжко і шафа. Орендувати таке помешкання можна за 75 фунтів на тиждень. Це близько 1000 гривень. Досить помірна ціна для міста, де житло – одне з найдорожчих у світі. Це чудова ідея. Коли ти знаходишся всередині, ти не почуваєш себе, як у контейнері. Тут відчуття, ніби це комфортний номер у готелі.